Зима весну зустрічає. Сьогодні християни відзначають стрітення Господнє. Саме цього дня старець Симеон зустрівся з немовлям Ісусом. У храмах традиційно відбуваються святкові богослужіння. Люди освячують свічки та воду, просять благодаті. Праздник Сретения и по своему направлению еще показывает нам и то, что как тогда посвящали людей Богу, воспитывали их в Духе Христовой любви таким же образом. И на сей день обращаем внимание на молодежь, на исполнение заповедей Божьей и привлечение людей к храму Божию, к тому, чтобы здесь получить духовное воспитание. Цього дня, за народними повір'ями, зима зустрічається із весною. Згідно з прикметами, якщо на стрітення небо у зорях, то зима ще довго не відступить. Сніг цього дня до частих дощів. Сонячна погода обіцяє відсутність морозів. А ось відлига віщує пізню і холодну весну. У гідрометцентрі кажуть, найближчими днями зберігатиметься тепла погода без опадів. 16 лютого очікується плюс 10-15 градусів. Проте зима знову нагадає про себе і температура впаде до нуля градусів.